Я знав закон, і мене тяжко у хапці набило чимось, бо того, що я за законом ніколи не сваджуся. Ніколи не сваджуся за державу. Все реально легально. Друг чи не чи сплатитися. Польшу, Кракові. Саме не можеш, не станеш. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во віки віков. Амінь. Карміна на межі, кула кубки обуці, присутствує обуці, спеціальних єдиницях, 200 єдиниць.